Вітання всім глядачам нашого телеканалу. 17 січня на календарі. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Трагедія на Хущині. Смертоносний вогонь. Знайти винних. Смерть собаки від удару струмом. Розчищали. Наслідки негоди. Примки погоди. Врожай під загрозою. Різдвяні свята тривають. Коляда лунає. Минулої доби російські окупаційні війська 11 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок бойових дій постраждало 10 українських військовослужбовців. Про це інформує штаб операції Об'єднаних сил. Окупанти обстрілювали наші позиції в районі населених пунктів Південне, Кримське, Троїцьке, Авдіївки, Пісків, Мар'янки, Красногорівки та селище Невельське. В той же час, за даними розвідки, 16 січня українським оборонцям вдалося ліквідувати 10 проросійських бойовиків. Ще троє отримали поранення. Ревнощі та алкоголь погубили цілу родину на Мукачівщині. В селі Великі Лучки 37-річний чоловік побив та, як виявила судмедекспертиза, задушив свою 38-річну співмешканку. Вчора тіло у будинку знайшли працівники соціальної служби. Сусіди запідозрили недобре і самі зателефонували до соцзахисту. Чоловіка затримали. Він, кажуть у поліції, не хотів вбивати дружину. У сім'ї залишився маленький 5-річний син. Його обстежили, стан фізичний та психологічний задовільний. Дитина наразі перебуває у батьківському дитбудинку. Поліція розпочала кримінальне провадження, правова кваліфікація, частина 1 статті 115. Це навмисне вбивство. Це сталося 15 числа, було повідомлення, а за попередню інформацію трагедія сталася ввечері 12-го. За вбивство жінки затриманому загрожує в'язниця на строк від 7 до 15 років. Окрім цього, чоловіка можуть позбавити і батьківських прав на сина. У селі Нижній Бистрий на Хущині цієї ночі горіла будівля колишнього дитсадка. Загасивши пожежу, рятувальники знайшли тіло чоловіка 1980 року народження. Чи вдалося ідентифікувати особу загиблого та про причини займання, знають наші журналісти. Тліючі стіни, закопчена підлога, всередині приміщення все задимлено. Пожежа у цьому будинку стала ще вночі. До п'ятої ранку вогнеборці її гасили, однак наслідки ліквідовують досі. Ми приїхали о 9-й годині, приїхали замінити хлопців, які працювали всю ніч. Вже треба догасити. Я був локалізовано, треба догасити. За словами місцевих, у будинку жили два монахи. Одного, на жаль, врятувати не вдалося. Іншого з опіками відвезли до лікарні. Там були два попи, одним словом. Ну, один добре в такому стані. У нього почали майже горіти ноги, розказували мені на роботі. І його, як кажуть, взяли і в Ужгород відвезли вночі ще. Той згорів. Той заживо згорів. Левову частку робіт з ліквідації вогню зробили пожежники, що працювали вночі. Вони і витягли людей з будинку. Лежав на цьому місці, сказали хлопці, що не було видно ні рук, ні ног, обгоріли. Пізнати було важко. Сказали хлопці, це був чоловік, це жінка, важко було пізнати. Місцеві ж кажуть, хвилювали вже й за самих вогнеборців, які відчайдушно заходили у палаючий будинок. То сусідка мені побачив. Вогонь горів. Звідти з криші нараз горів. То може бути хоч і з ким. Рахуйте, в нас тепер пінопласт, усякі сучасні тут утеплітелі. І то за то, напевно. Може, якийсь прилад не спрацював, обігрівач або що. Хто знає що. Я хочу сказати, що дуже ці мужні молоді люди, вони вчора, як прийшли, ми самі їх просили не падіть у той вогонь. Я кажу, що таких людей. Вони дуже молоді, дуже хороші. Що стало осередком загоряння, поки невідомо. Зараз пожежники здирають зі стін штукатурку, адже стіни почали тліти вже зсередини. Обов'язково треба відбивати штукатурку і гасити зсередини його. Повністю всі стіни. Ну вже по ходу горіння загорілося всередині. Бачите, тут був гіпсокартон, а всередині дерево. Воно там і горіло. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій Закарпатської області, площа пожежі склала більше сотні квадратних метрів. Вогонь знищив дах та кімнати мансардного поверху. Причину пожежі встановлюють фахівці. На Воловеччині спецпризначенці КОРД спільно з полісменами району викрили незаконний гральний заклад. В орендованому приміщенні нелегальним бізнесом займався 35-річний місцевий житель. З місця злочину правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та відеореєстратор. Речові докази поліція скерувала на дослідження. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження.
Він є фігурантом злочину, а саме за статтею 203.2, тобто заняття незаконним гральним бізнесом. Власне, за цим провадженням відбувався обшук. У поліції перевіряють, чи має відношення до незаконної діяльності власник приміщення та, власне, як довго там діяв гральний заклад. В Ужгороді під час прогулянки вбило струмом собаку. Сталося це на площі Богдана Хмельницького. Власник почув, як чотирилапий заскавулів, згодом впав на землю і помер. Чоловік написав заяву до поліції. Хоче, аби винні були покарані. Та чи вдасться їх знайти? Деталі інциденту в сюжеті Мар'яни Мартин. Пітбуль Клод 3 роки був вірним другом, захисником Дениса та його матері. Хлопець згадує собаку як спокійного та грайливого, однак спільні фото з чотирилапим товаришем – це все, що залишилось на згадку про нього. Я почав лізти йому в рот, аби дістати язик, і тоді мене вдарило током, я зрозумів, що це не просто так. Ми відтягнули його, але вже було пізно. Він не заліз, він проходив, там була калюжа, і гадаю, що він просто встав в калюжу, тому що я бачив, як у нього передні лапи просто підкосили, і він впав. Собаку ударило струмом під час прогулянки. Ось ці оголені дроти стали причиною смерті собаки, переконаний Денис. Масаж серця не врятував Клода. Хлопець розповідає, як тільки зрозумів, що собака помер, одразу викликав поліцію. За викликом виїхали дільничні, які обстежили дану територію. Наразі встановлюються всі обставини, з'ясовується, чи дійсно цей дріт був під напругою на той момент. Встановлюється, чому так трапилося, тобто чи собака його почав гризти, чи власне, от він уже на момент, коли власне ужгородець там гуляв, він уже був пошкоджений. Це все встановлюється, визначається правова кваліфікація. Оголені дроти, які, за словами власника, собаки вбили його улюбленця, розташовані прямо на стежці, яка веде на набережну. Хлопець хвилюється, щоб не постраждали інші жителі. У мерії ж запевняють, дроти перевірили. Його вдарив струм, чи його не вдарив струм, чи вона померла від якогось іншого чинника, знаєте, це хіба може, значить, сказати патологоанатом, так? Значить, ну, я говорю відповідально, тому що сьогодні у нас інформація, обстежили ділянку, де знаходиться собака, в районі готелю, вже там наземних електропородів немає, там вуличне освітлення йде повітряним шляхом. Таку інформацію оприлюднили на сайті міської ради представники департаменту міського господарства. Цитата. Працівниками ТОВ «Закарпателектробуд» проведено обстеження місця загибелі собаки біля готелю «Ужгород». Повідомляємо, що мережі вуличного освітлення в даному районі прокладено повітряними лініями. Підземні комунікації вуличного освітлення відсутні. Наступного дня дроти ізолювали, поставили аварійну стрічку, однак ненадовго же люди її знищили. Денис у свою чергу не став доводити причини смерті свого чотирилапого друга, а інформації надав розголосу тільки заради того, аби більше ніхто не постраждав. Сподівається, що на ситуацію звернуть увагу представники Держпраці, а відповідні структури таки виконують свою роботу і приберуть дроти. Ще 6 ужгородців із числа дітей-сиріт отримали власне житло. Сертифікати на право власності цими днями їм вручили в малому залі Ужгородської міської ради. Формально програма забезпечення житлом дітей-сиріт існує багато років, але тільки в 2017-2018 роках відновили фінансування з державного бюджету. Зокрема, цільову субвенцію надали і нашій області. За минулий рік за кошти державної субвенції купили 25 квартир, зокрема 8 в Ужгороді, а також окремі будинки в селах. Загалом житлом таким чином забезпечено 31 особу. Із 2 дитячих будинків сімейного типу один теж придбали в Ужгороді. Українська влада і Міжнародний валютний фонд протягом 5 найближчих років планують заморозити вітчизняну економіку. Про це заявив Олег Ляшко. Він детально вивчив звіт МВФ по Україні. Це 111 англомовних сторінок та додатки. Українська влада і Міжнародний валютний фонд протягом 5 найближчих років планують заморозити вітчизняну економіку. Про це заявив Олег Ляшко в перший пленарний день року. Він детально вивчив звіт МВФ по Україні. Це 111 англомовних сторінок та додатки. Це фактично пакт про зовнішнє управління українською економікою. Чіткий план, як не дати Україні фінансово впасти і не дати шансу економічно піднятися. При цьому, підписавши новий меморандум, українська влада зобов'язується ще підняти ціни на газ з 1 травня на 20%,
не встановлювати податкових стимулів для розвитку відновлення національного виробництва, розпродати державні підприємства, а в наглядові ради тих, що залишились, призначити так званих незалежних членів із числа іноземних громадян. Крім того, Олег Ляшко наголосив, що влада зобов'язалася заморозити створення пенсійної системи другого рівня і у випадку дефіциту грошей додатково зменшити соціальні норми для нарахування субсидій. Нинішня влада компрадорів разом з Міжнародним валютним фондом нав'язують українцям бідність, залежність, еміграцію і приниження. Я переконаний, що наш народ заслуговує на протилежне. Нові робочі місця, відновлення промисловості, розвиток української економіки, відчуття упевненості, гідності і перспективи у власній країні. Замість кабальної співпраці з МВФ Олег Ляшко пропонує власний план порятунку економіки. Це пакет законопроєктів, що дасть українцям перспективи і впевненість у завтрашньому дні, серед яких обов'язковий про заборону ринку землі. Кабінет міністрів запланував декілька важливих напрямків, які будуть пріоритетними для уряду у 2019 році. Зокрема, планують підтримати економічний розвиток, безпеку та оборону, впровадити заходи з енергонезалежності та посилення боротьби з корупцією. Про це повідомили на сайті урядового порталу. Уряд запевнив, що у 2019 році будуть інвестувати ресурси в енергоефективні соціальні програми, монетизацію субсидій, продовження програми «Доступні ліки». Не менш важливою є безкоштовна система медичних досліджень, яка стартуватиме з 3 липня. Крім того, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман додав, що продовжить масштабне будівництво доріг, підтримку АПК, фермерів і сільгоспмашинобудування, а також має відбутися впровадження нової української школи. Проте найважливішими та першочерговими залишаються економічний розвиток, енергонезалежність, а також антикорупційні заходи. У Мукачівському районі гірські села замело снігом. На місцях працює важка техніка, проїзд транспорту, доставку продуктів у населені пункти забезпечено. Більше про те, як борються з наслідками негоди, у матеріалі Євгенія Пасічника. Гірські села Мукачівщини цього року засипало снігом. Подекуди його шар сягає висоти на половину зросту людини. У районі працює важка техніка, але її замало. Потрібно тепер великої тяжкої техніки. Техніки тяжкої замало. Є в нас з підприємцями договори заключені, які прибирають сніг. Стараємося справлятися. Добре би було, звісно, щоб була якась потужніша техніка, щоб ви бачили, що Т-150 з ланцями і вже вище метра снігу нагребли. Ми проїхалися гірськими селами Брестів, Бабичі, Пузняківці. Проїзд на цих ділянках повністю забезпечено. Снігоочисною технікою проводиться максимальна розчистка шляхів, наскільки це можливо. Але кажуть, проблема в тому, що сніг залишається обабіч дороги. Місця, куди б його було можливо скинути, немає. Дорога є, але вона завузька. Скільки може така техніка, як Т-150, зсунути? Я так бачу, що після вчорашнього часу вниз на 50 сантиметрів це здвинули, тому що працювала техніка МТЗ-102, коли поки був неважкий сніг, не мокрий, сухий, то вона справлялася. Зараз, бачите, повні умови змінилися, температура йде до плюсової, і сніг став рихлий, важкий, тяжко працювати. Сільський голова Брестова каже, опадів у них випадає завжди чимало, зважаючи на те, що це гірська місцевість. Водночас люди не завжди розуміють, що в одну мить прибрати увесь сніг неможливо. Громадським транспортом до села можна дістатися. Постачання продуктів у село в зв'язку із снігопадами не припиняється. Це гірські села, знаєте, тут випадає снігу більше, як випадає у низовинних селах. Так що треба більше і працювати тут, як у низовинних селах. Прийшов трактор і розчищаємо дорогу, розчистили автобусні установки. Ну, ідеально не буває, але стараємося, щоб було добре. Ми кілька можемо, допомагаємо, рішаємо, щоб довезли хліб, щоб люди на автобуси. Ну, десь треба мало і потерпіти день-два. Працює снігоочисна техніка і у Бабичах. Її появі у селі посприяло керівництво Мукачівської РДА, каже голова села. Сніг тут вище коліна. Якраз на під'їзді до Бабич працює велика техніка Т-150. В нього на кожному колесі по великому ланцовий. Він сніг великий, почти метр. Стараємося робити, але як можемо, так робимо. Бачите самі наразі, що троє людей сидять на тракторі і працюють. Вже працюємо почти 3-4 години і пробиваємо як можемо.
Чимало труднощів з'явилося і в селі Пузняківці. Снігових заметів, таких як зараз, вже декілька років у населеному пункті не бачили. До таких зим ми привикли давно, того, що у нас постійно снігові замети зимою. Але останні три роки майже не було заметів. Позавчора дуже сильні снігові опади, майже 70 сантиметрів снігу за одну ніч намило. І, звичайно, це сніговий колапс. Своєю технікою сільською справлятися не можемо, тому чекали допомоги з району. Аномальні снігопади призвели до величезного шару снігового покриву у районній адміністрації і надалі продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Роботи з очистки доріг у Мукачівському районі не припиняються. Протягом останніх днів спецтехніка працювала на дорогах гірських населених пунктів Бабичі, Ділок, Брестів, Лицовиця, які на деяких ділянках були засипані снігом до 1 метра висотою. Як зазначив перший заступник голови районної державної адміністрації Андрій Денканич, очисні роботи будуть продовжуватися, оскільки за синоптичними прогнозами очікуються сильні снігопади. Техніка працюватиме на проблемних напрямках, забезпечуючи транспорт. Транспортне сполучення між населеними пунктами. Сильні снігопади, які так дошкуляють водіям та пішоходам, не менше проблем принесли і фермерам. В Іршавському селі Заріччя, відомому на всю область своїми тепличними господарствами, сніг обвалив немало парників. Селяни вже підраховують збитки, натомість чиновники рекомендують свої господарства фермерам страхувати. Більше про проблему дивіться далі. Обірвана плівка, зігнутий металевий каркас. Так виглядає теплиця після нещодавнього снігопаду. Геть, був сильний сніг. Я подзвонила додому мамі в 12-й годині. Кажу, мам, дуже сильний сніг падає, йдіть подивитися теплиці. Мама прийшла, каже, дзвони з нами, ходіть, допомагайте нам, того, що теплиця сідає. І десь оцю літру підставляли, щоб вона геть не впала. До слова, плівку для парника купляють найдорожчу – по 1000 гривень за метр. Та й та не витримала. На щастя, у цій теплиці цього року родина нічого не садила. Збиралися її модернізувати, однак не встигли. Вона трохи розсілася, того, що дуже був напряг снігу і воно розсілося. Попроривало, бачите, як воно снігу багато, теплиці є. Лагодити конструкцію поки не поспішають. Кажуть, зима довга, хто знає, які ще сюрпризи принесе погода. Тішаться, що великої шкоди снігопад не завдав, а от у деяких сусідів парники завалило повністю. І там вже зійшли перші паростки. В адміністрації ж кажуть, погодні примхи – головна проблема, яка приносить чимало клопоту місцевим фермерам. І Шавський рот, і взагалі Закарпаття, тобто знаходиться якраз географічно так, що ми знаходимося під воздействием постійно якихось природних катаклізмів. Це або град, або наводнення і так далі, тому подобне. Ось зараз, допустимо, обильний сніг. Звісно, ведеться з людьми роз'яснительна робота про те, що своє дворогосподарство, своє господарство потрібно страхувати. Та люди кажуть, страхувати дорого, та й сумніваються, що зможуть отримати належну компенсацію. Ні райони, ні обласної, ні державний бюджет, ну, тобто, не витягнуть гривень. Со всего того, ну, той нагрузки, которая складывается при каких-то стихийных бедствиях. Когда у нас, например, происходит или наводнение, или град, соответственно, мы в первую очередь реагируем на что? На те примещения, на те объекты социального значения. То есть на детские сады, школы, больницы, ФАПы, амбулатории. Торік багато шкоди господарям завдали дощі. Теплиці тоді підтопило, тож частина врожаю була втрачена. Яким він буде цього року, покаже час. Україна має бути вільною і успішною. Інакше всі жертви, яких вона зазнала і зазнає й досі, будуть марними. Про це заявив президент України. Він вшанував пам'ять жертв тоталітарного режиму під час відвідин Київської області. Глава держави помолився за загиблих і залишив символічну лампадку пам'яті на меморіалі у книжковому парковому комплексі. Тут поховані видатні особистості, в тому числі декабрист Василь Лукашевич і автор слів державного гімну Павло Чубинський. А також загиблі під час Голокосту і повстань 20-х років. Росія, як нащадок Радянського Союзу, продовжує свої спроби придушити Україну. Проте задача українців не просто вижити в цій боротьбі, а вийти переможцями і назавжди звільнитися від посягань агресивного сусіда, підкреслив президент. Перед виборами знов нам всі обіцяють, що вони принесуть мир. Я хочу наголосити, вони можуть принести лише поразку і капітуляцію. Бо поразка – капітуляція і здача України. Є мир на умовах Росії. Перемога – повернення української території, повернення українських хлопців додому, вихід на наші кордони – це є мир з урахуванням національних інтересів України. Інакше
всі жертви, які заплатила Україна, були дарма. Отримання Томосу і митрополії від Константинополя – важливий крок на шляху створення єдиної помісної православної церкви в Україні, який має завершитися отриманням патріархії. Про це заявила Юлія Тимошенко. Лідер Батьківщини зазначила, що повністю поділяє позицію патріарха Філарета і вважає, що єдина помісна церква має створюватися без агресії. Вона нагадала про міжконфесійний мир, яким донедавна славилася Україна і який потрібен зараз. Голова партії також проти того, що політики використовували Томос як політичний інструмент для роз'єднання країни. У Берегові замість колись найсучаснішої школи буде угорський коледж. Будівля колишньої ЗОШ номер 2 стоїть у законсервованому стані середини 2000-х та повільно руйнується. Наприкінці минулого року на зустрічі з місцевими журналістами мер Берегова Золтан Баб'як повідомив, що прийнято рішення про передачу будівлі колишньої російської школи для створення на її базі коледжу Закарпатсько-Угорського інституту імені Ференца II Ракоці. Більше того, є інформація, що інститут вже почав платити орендну плату за використання приміщення, і невдовзі тут розпочнуть масштабні ремонтні роботи. Різдвяні свята тривають. У Нижньому селищі, що на Хущині, відбувся фестиваль колядок «Хустецька долина». Про захід та чим він відрізняється з-поміж інших – далі у сюжеті. Радісний спів колядок лунає. У селі Нижнє селище пройшов фестиваль «Хустецька долина». І хоча захід проводиться лише втретє, він стрімко набирає обертів. Цей захід, в першу чергу, спрямований на те, щоб показати народні традиції і ту людську простоту і любов людську до новонародженого младенця. Від малого до великого, від великого до малого сьогодні будуть тут колядувати. Три села – Нанково, Нижнє селище і Копашново – об'єдналися, щоб започаткувати власний фестиваль, участь у якому беруть не тільки народні фольклорні колективи, але й церковні хори. Зародилася така традиція з того, що ми за Кирійським хором прийшли тут на сцені, нашим людям заколядували. До нас вже тоді зразу підключилися сільські колективи, церковні хори, і так та традиція розпочалася. Коляда сіся, яка тут започаткована колись, має продовження, тому що тим самим нагадуємо собі це головне событие в житті християнства. Жителі тутешніх сіл радо підтримують цю традицію. З кожним роком бажаючих відвідати святкування стає все більше. Вже декілька років це проводиться в Нижньому селищі, і кожного разу я приходжу як глядач, і дуже приємно за цим всім спостерігати, бо надзвичайно приємне таке дійство в селі. Виявив бажання бути сьогодні у нас гостем владика Марк, його високопрещенство. Приходимо радо дивитися, тут багато чого цікавого, такі колядки, які перший раз чув. Враження непредказуємі такі, тому що збираємося тут і поспілкуємося тут, і односельчани, то вже радість якась в тому спілкуванні. Організатори Хустецької долини пишаються своєю працею, але на місці не стоять. Плани на майбутнє великі і амбіційні. Моя мета в тому, щоб колективи, котрі прийдуть, вони могли бачити, як це ще там взагалі вже на професійному рівні відбувається. Ми хочемо кантус на наступний рік, потім ще, можливо, з інших областей. Може, дійдемо до Пікардійської терції. Є в планах вийти за межі будинку культури. І в нас така ідея є, поки що ми не готові були це зробити. Кожного року до фестивалю залучають все нових і нових учасників. Традиції не треба забувати. Звичайно, що хотілося, щоб більше було молоді, щоб молодь приймала оті традиції наші закарпатські. Взагалі-то у нас традиція. 11 клас завжди він в кінці року. Один до одного класники ходять, вітають. Також у школі ми вітаємо вчителів. А так у нас запросили. Ой, сива я та я зозовенька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Отак мелодійно і душевно святкують Старий Новий рік на Хущині. І прихильників такого святкування стає дедалі більше. На
Тячівщині та Рахівщині завершився дитячий фестиваль коляди «Віфлеємська зіронька», в якому взяли участь більше сотні колядницьких колективів. Заключний етап відбувся в Солотвині, куди з'їхалося з десяток учасників із дитсадків та шкіл як цього селища, так і інших навколишніх населених пунктів. Більше в матеріалі моїх колег. Колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька» серед вихованців дошкільних навчальних закладів та школярів початкових класів цього року завершився. З 9 по 16 січня в Тячівському і Раківському районі проводився фестиваль «Різдвяна зіронька». Цей фестиваль було започатковано для того, щоб зберегти ті традиції закарпатського цього краю, чудового нашого краю, багатонаціонального, відродити ті традиції наших дідів, прадідів, які свій час колядували. Завершальний етап фесту відбувся у Солотвині Тячівського району. Ми вітаємо усіх, і нехай у вашому домі будуть віку ви здорові, господиня хай радіє, а господар має втім. Котре стартував захід із виступів дошкільня та продовжився виступами школярів. Колядували та щедрували трьома мовами – українською, румунською та угорською. До тамтешньої дитячої школи мистецтв з'їхалися колядники як місцеві, з тутешніх дитсадків та початкових шкіл, так і з навколишніх населених пунктів. Прийняло 10 шкіл і 4 садочки участь. З кожним разом все більше і більше дивують дітки. Власне, багатонаціональне та колоритне свято з року в рік прославляє народження Ісуса Христа. Діти та їх наставники це розуміють і охочі взяти участь стає все більше. Я перший раз беру участь у фестивалі. Ми колядували на румунській мові. Мандрей середє кричун, тетлумя, ій подрумко. Я тут уже ходжу 2 роки, і мені це дуже сподобалося. Радую життю, посміхаюсь кожен день. І Різдво – це мир, спокій, щастя. Вийшла зірка, запалала. Білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила. Традиційно учасники фесту отримали подарунки як для себе особисто, так і для навчального закладу, котрий представляли. Нам дуже подобається цей фестиваль. Діти дуже задоволенням ходять на цей фестиваль. Дуже згуртовує дітей, згуртовує в першу чергу. Вони бачать традиції і інших. І, по-моєму, більше добра, хоч трішечки добра, щоб було цим різдвяним святом. Щоб всього було у хаті і відносин причудових. Щастя, Господи, благослови усіх. Я ціню, бо з малих літ дітей треба вчити. Тим більше у нас такі файні обичаї, зимні, взагалі такі має рідко. І най це буде май надалі, аби діти вчили наші аутентичні колядки. Ми дуже раді, що держаться ще традиції старі, всі колядують, ходять по вулицям. Від традиційного фестивалю коляди всі в захваті. Кожен вже з нетерпінням чекає наступного року, а разом з ним і Віфлеємську зіроньку 2020. Нагадаємо, започаткували колядницький фестиваль за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки у 2011 році в Тячівському та Рахівському районах. Таким повідомленням я завершую інформаційну програму «Час 17 січня». Завтра ж пропоную дізнатися про таке. Боротьба з негодою, стан доріг, актуальні питання, розмитнення у дії. Наразі це все. Більше новин шукайте на офіційному сайті М-Студіо та на сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. На все добре.